У Дніпрі триденна жалоба за жертвами російської атаки 14 січня. На цей час відомо – теракт вбив щонайменше 40 людей. Травмовано і поранено 75. 30 досі шукають. Ворожа ракета знищила під'їзд 9-поверхівки. Рятувально-пошукова операція триває 3-ю добу. Пошуковці працюють, сподіваючись ще знайти під завалами живих. Поруч з місцем трагедії розгорнули намети для обігріву та харчування. На зупинці навпроти люди облаштували місце скорботи. Бачила все наша Анастасія Вільхова. Понад пів тисячі рятувальників, поліцейських та волонтерів 2 доби працюють на місці трагедії. ДСНСники розчищають бетонно-металеві конструкції, які змішалися з меблями. Вивезли понад 8 тисяч тонн будівельних уламків та 41 пошкоджений автомобіль. Під завалів рятувальники і досі дістають людей. За інформацією ДСНС, під уламками все ще можуть знаходитись майже 30 постраждалих. В нас колега, ми не можемо його знайти зараз, і статус наразі зараз невідомий. В день трагедії мережу сколихнула світлина дівчини, що сиділа поміж 6-м та 7-м поверхами. Її звати Анастасія. Вона дивом вижила у ванній кімнаті. Її батьки загинули. Вбили росіяни і сусіда дівчини – Михайло Кореновського. Чоловік був тренером з боксу, мав дружину та 2 донечок. Вони в момент прильоту ворожої ракети гуляли на вулиці. Жовта кухня – це все, що залишилось від їхньої квартири. До уцілілих квартир почали пускати лише зранку понеділка. З великими мішками залишків речей біля свого під'їзду стоїть пані Віра. Жінка зі своїм чоловіком жила на 7-му поверху через стіну від зруйнованого під'їзду. Під час трагедії були вдома. Муж спав, лежав у тій спальні, а я була у дитячій спальні. Як трахнуло, як гахнуло, я перелякалася, вискакую, туди пішла до його. А балконні двері, вікно і двері, все на ньому лежало. Для постраждалих, які приходять до своїх понівечених квартир, у дворі будинку розгорнули польову кухню. Ребята, кому ще борща? Борща будете? Паша. Хлібчик, бутерброд? Годують та відігрівають гарячим чаєм і рятувальників, поліціянтів, медиків та волонтерів. Вчора крутили бутерброди, сьогодні от у нас є каша, борщ, є сардельки, сосиски і бульйон. Загалом поруч з місцем трагедії 14 наметів для обігріву та харчування. Тут же постраждалі можуть взяти одяг та речі першої необхідності, а волонтери – інструменти для роботи. Почали одразу розгортати все, що потрібно – гаряче харчування, сендвічі, кава, чай, теплі речі. Є все, що відлома, лопати, веника, рукавиці, батарейки, вода смачна, смачний суп, смачні сендвічі, смаколики – все, що завгодно, лиш би наші люди хоч трошки могли відігрітися від цього шоку. Велика кількість волонтерів – переважно це жителі сусідніх будинків. Люди з перших хвилин після російського теракту організовують збори, приносять теплі речі та допомагають, хто чим може. Я живу у сусідньому будинку, я взагалі-то думала, що я була вдома в цей час. Я взагалі-то думала, що це до мене прилетіло, бо все було в дому, вікна на мене летять, це просто цей такий жах. Порівняно з тими людьми, в мене там 5 однокласників, все постраждало 5 сімей. Ота дівчина з ванною і все таке інше, все це ж ви знаєте, це всі мої однокласники. Я зараз їм збираю також на допомогу, відправляю грошей. На зупинку навпроти зруйнованого будинку містяни несуть лампадки, квіти та дитячі іграшки. За інформацією від ДСНС, нині відомо про загибель 40 мирних українців. Серед них 3 дітей. 39 людей врятовані, 75 – поранені. З-поміж поранених 14 дітей. Є дуже важкі. Пошук людей триває, доки рятувальники не розберуть останній уламок завалів. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».